Сьогодні я працюю як волонтер інформаційного туристичного агентства «Дніпра». Відповідно, проводжу вам презентацію екскурсії, яка присвячена видатній постаті в історії міста Дніпра, в історії Катеринослава Олександру Миколаєвичу Борю. І, відповідно, я так тематично вдягнений, щоб презентувати цю видатну особистість міста. Маємо нашу екскурсію, присвячену видатному мешканцю Катеринослава, сучасного Дніпра, Олександру Миколаєвичу Полю. Символічно цю екскурсію ми починаємо біля пам'ятника, який присвячений самому Олександру Миколаєвичу. Встановлено тут у 2002 році авторства відомого також дніпровського скульптора Володимира Небоженка. Символічно ми починаємо, тому що, так би мовити, від цього, осколка сучасності ми будемо прямувати історичними місцями Дніпра, які ще застали самого Олександра Миколаєвича. Ми будемо оглядати ті будинки, які він безпосередньо міг, так би мовити, топтати своїми ногами.